Доброго дня. Мене звати Родіон Павленко. Мені повних 32 роки, і я є внутрішньо переселеною особою. У мене є родина, батьки мої, теща, жінка та малий синочок. Батьки мої знаходяться в окупації в місті Мелітополі, звідти я родом. Теща знаходиться у Пологівському районі, теж Запорізька область, де зараз ведуться бойові дії. Моя жінка вагітна та я виїжджали під час обстрілів з Пологівського району до міста Запоріжжя, потім до міста Дніпро. Жінка потім поїхала у Німеччину, де зараз і знаходиться, та вже народила сина у тому році. Але поки що приїжджати вони не збираються. Я знаходжусь в Україні, тому що не маю права на виїзд за кордон. Знаходжусь у місті Києві у свого товариша тимчасово. В пошуках роботи це зараз важко. Пільг не отримую, але отримую допомогу від держави у розмірі 2000 гривень на місяць як внутрішньо переміщена особа. До війни займався спортом. Маю вищу освіту. Я викладач англійської мови та світової літератури за фахом. Зараз заочно навчаюся у університеті, Мелітопольський державний педагогічний університет по фаху туризм, щоб закінчити освіту, теж потрібні гроші, щоб підтримувати родину, теж повинні гроші бути. Та й що самому, щоб якось жити, треба гроші. Та щоб знайти роботу, щоб поїздити по співбесідах, теж потрібні гроші. Вірю у перемогу, вірю у наше ЗСУ. Сподіваюсь, що рано чи пізно увесь цей жах закінчиться та настануть мирні часи. Ми переможемо, я в це вірю. Слава Україні!